Ukrainian nationalism. And what's important, Polish to create following interdependence. Integral Ukraine nationalism is a Nazism. And the Greek Catholic Church helped it spread around. Okay. And what does it mean? What is the result? The real patriotism is only in the on the eastern Ukraine. In the western Ukraine, there is no real patriotism. And because of it, Poland and Poles shouldn't have a contact with western Ukrainians and the whole Ukrainian society on the west, because it's Banderian, according to them. Mikołaj Siewiecki is extremely anti-Polish, and according to them, Polish society, unlike the Ukrainians, is degenerated, listen dark of lines, and is infected with imperialistic ideology. To the end. It had to be said that over the last 15 years, research of Polish-Ukrainian relations have made great progress. This has been possible thanks to abolition of censorship and gain access to archives of communist secret police. It is also available to be able to take in the part of free discussion between Polish and Ukrainian historians. It has relieved that the separation line doesn't go along the national antagonism. Ukrainian historiography has got its own mono perspectives as well non-scientists. Thank you very much. Thank you, Dr. Bloch. I am excused. I am afraid that it is necessary because we have the time very limited. So now, Professor Schaub. 15 to 20 minutes, no more. Okay. 20. I was 20. Полеміка, що розгорнулася навколо волинських подій у 2003 році в Польщі і в Україні, міждержавні заходи по вшануванню жертв польсько-українського конфлікту повною мірою показало необхідність відповідального ставлення науковців до формування колективної історичної пам'яті поляків і українців про спільне минуле, яке, як відомо, не завжди було забарвлене рожевими тонами, а тому особливо важливо розібратися із фундаментальними та ситуативними мотивами польсько-українського протистояння, рушійними силами, що живили конфлікти з його наслідками. Я буду говорити про те, на чому зупинився Рафал Внук. Якраз я, їдучи сюди на запрошення організаторів конференції, перше, напевно, оприлюдню якраз документи секретної служби. Це документи з архівів Служби безпеки України, які пролежали дуже довго недоступними, і які стосуються польсько-українського конфлікту. Це документи і матеріали Центрального архіву в місті Києві, це регіональні структури Служби безпеки в Волинській, Рівненській, Тернопільській, Львівській областях. Найбільший інтерес представляють ті фонди, які містять документи з окремих слідчих справ на учасників польського і українського націоналістичного підпілля УУН і УПА, їх інформаційні матеріали, записки, аналітичні матеріали, а також оперативні зведення НКВД, НКГБ, МВД, МГБ, що стосуються українсько-польського протистояння. Публікація цих матеріалів частково вже розпочалася, зокрема в Україні,